Особи всіх загиблих в окупованій Керчі вже встановили. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на Мінздоров'я Росії. Серед 20 жертв – 5 дорослих. За попередніми даними, це співробітники коледжу. А також 15 студентів, з них 11 – неповнолітні. Загалом, внаслідок стрілянини і вибуху у Керченському коледжі постраждало 68 людей. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. У місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Українська прокуратура порушила справу поки що за статтею «теракт», хоча не відкидають і інших версій. У Росії ж кримінальну справу перекваліфікували на статтю про множинне вбивство. Україна закликала ООН і Раду Європи допомогти в розслідуванні теракту в Керчі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова.